бракує енергії зазвичай тим людям, які живуть точно не своє життя. Люди, які тримають фокус на інших. А що інші скажуть? А що вони про мене подумають? Ой, мені щось так не хочеться її ображати. Це ж все про життя не своє, да, а десь життям інших людей. Коли ви залазите в голову до іншої людини і рахуєте її гроші, а в неї, напевно, немає грошей мені заплатити, а що вона про мене подумає? Оця вся історія. В той момент, коли ви фокусуєтесь на іншій людині, хто тоді фокусується на вас? Ніхто. Ви енергію свою віддали, все. А де вам? Вам не осталося?